День слов'янської писемності та культури встановлено в Україні згідно з указом президента України на підтримку ініціативи органів державної влади, Національної академії наук України, громадських і релігійних організацій, враховуючи історичне і просвітницьке значення спадщини слов'янських першовчителів у здобутку національної культури. Українська пісня, слов'їна мова, ніжна і лірична, жива і запальна. Скільки б не вбивали твої віщі слово, але ти надумав Бог про всіх подбати, талантами людей обдарувати, французам там красу та елегантність, а німцям дисципліну та патентність. Любов до моря дарував англійцям, Росії владність, а голландцям квіти. Ну як таким дарунком не радіти? Підвівся Бог зі свого трону, вдоволено поправив він корону, і тут побачив дівчину в куточку, одягнену у вишиту сорочку. «Чом плачеш ти? Як звуть тебе, дитино?» Вона відповіла: «Я Україна. Я плачу, Боже, бо не бачу меж від пролитої крові та пожеж. Чому, скажи мені, така зла доля своїй землі немає правди, волі? Так он яка історія твоя! Та тільки всі роздав таланти я, скоріше треба було підійти». І тут дівчина вже хотіла йти, та Бог підняв правицю, зупинив і з дівчиною знов заговорив: «Неоціненний скарб один я маю, уславить він тебе у світі, знаю, бери його та мережи. Це пісня». Взяла дарунок, до грудей притисла і понесла ту пісню по межі. Нам, Боже, Україну збережи. Посіяла людям літа в свої літочки жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? Та я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба ні срібла, ні злота, аби тільки ви чекали на нас край воріт. Та ми ж
переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайтесь щасливі. І стало замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайтесь щасливі. Скажи мені, Десно, ти мудра, скажи, людина іде від межі до межі, через терновище надію несе, а потім од межі спіткнеться, і все? Невже тієї межі колючі дроти? Чому нам не можна межі перейти? Десна кожну жилку мені оплива, у неї від мене секретів нема. Нехай твою душу печаль не пече, свої болі мені на плече. Я їх далеко й мул віднесу, а ти, мою, тихо вглибляйся красу. Ростайся у барви, пірнай голоси, знай, мудрість найвища, то мудрість краси. Моя любов.
рідна мама.